Я вже знімаю? Може, дистанція маленька, тобто далі кидай. Вона далі ще не робить. Ага. Ми і так ось на якусь певну дистанцію, трохи далі, ніж. А ну кидай до мене диск. На тебе? Так. Ну не в голову. Молодець, да, хорошо.
Браво! Хорошо. Молодець! Майже-майже. Майже-майже. А, ще ми б'ємо бетер. Аут. Аут. Так. Хорошо, молодець. Аут. Хорошо. Так. Хорошо, молодець. Дай, дай, хорошо. Хорошо, молодець. Так. Хорошо, да. Аут. Хорошо. Так. Хорошо, да, хорошо. Молодец, хорошо. Так, хорошо. Остань.